Доброї ночі! Інформаційні підсумки тижня Львівського регіону до вашої уваги. Я Катерина Барчик. Далі про таке. Повернення блудного Саакашвілі. 10 вересня через пункт пропуску Краковець колишній президент Грузії та екс-глава Одеської облдержадміністрації Міхаель Саакашвілі має намір перетнути український кордон. У старому електротранспорті з новими цінами. Виконавчий комітет міськради затвердив оновлені тарифи на проїзд у трамваях та тролейбусах. Аби було бажання, можна й каску створити власноруч. 81-річний чоловік на вулиці Широкій перетворив подвір'я на казковий майданчик. Попри свій поважний вік, він самотужки створив справжнісіньку радість дітлахам. Повернення блудного Саакашвілі. 10 вересня через пункт пропуску Краковець колишній президент Грузії та екс-глава Одеської облдержадміністрації Міхаель Саакашвілі має намір перетнути український кордон. Як відомо, Саакашвілі збирається звернутися до адміністративного суду через те, що його позбавили українського громадянства. Саакашвілі повертається. Про свій візит або штурм кордону політик заявив під час прямої трансляції у Фейсбук. Екс-глава Одеської облдержадміністрації на українську землю хоче ступити через пункт пропуску Краковець. Політик сподівається, на кордоні його чекатимуть прихильники та однопартійці. Навіщо підбурювати так званий живий ланцюг 10 вересня 2017 року, залишається питанням відкритим. От і виходить, що він або популіст, який грає для картинки російських медіа, або не знає, що за законом особа має перетинати кордон одноосібно, кажуть фахівці. Щоб це шоу і картинка не оббігла світ, що українці б'ють українських прикордонників, а прикордонники і Нацгвардія, яка здійснює заходи згідно закону про Національну гвардію на захист держкордону, їм надані такі повноваження, має відбутися дві речі. Річ перша – політична відповідальність Саакашвілі і його прихильників народних депутатів. До слова, Саакашвілі позбавили українського громадянства, коли він поїхав до США. А пояснили такі дії тим, що він нібито не вказав свого часу в документах, повної інформації про себе і, до речі, приховав кримінальне минуле. Сам пан Михо заявив, вважає себе простим українцем, в той час як влада нібито полює на його права. Я працював для того, щоб Україна перемогла і стала європейською справжньою державою. Моє серце належить Україні. До слова, й сам процес отримання громадянства для Саакашвілі трохи сумнівний. Експерти навіть припускають, що усі документи готувалися вже, так би мовити, після самого факту його отримання. Саакашвілі, заперечивши в первинній заяві свій власний підпис, і тим самим отримав унікальний шанс довести, що він подавав зовсім іншу заяву, в якій вказав вже достовірні дані. Ар'єв опублікував документ, в якому написано «Людина, де чиста біографія». І там підпис на Саакашвілі. Ну скажіть, що заважає Саакашвілі сказати? Я подавав заяву зовсім іншого змісту, де я все це виклав. Це зараз в адміністрації президента підмінили аркуш. Скажіть, як таку позицію можна спростувати? Діяльність партії Саакашвілі журналіст Микола Савєлєв вважає фальш-стартом. А от колотнечу з документами і громадянством – цирком. Адже якщо громадянство було надане за підробленими документами, то він автоматично мав би і позбавитися його. А теперішній хід подій мав би розвинутися таким боком, що після перетину кордону горе політика мали б депортувати до Грузії. Бо в Україні йому наразі доступ закритий, щонайменше у депутати до Верховної Ради. Те, що хоче зробити Саакашвілі на кордоні, це звичайний піар-хід. Туди з'їдуться політичні аутсайдери, туди з'їдуться тих, кого просили туди з'їхатись. І туди з'їдуться просто ті, хто не задіяний в політичних справах, і тільки його поява десь на кордоні викличе якусь цікавість. До того ж, перетин кордону має відбуватися з вимогами чинного законодавства. А українцям, які прийдуть підтримувати політика, мають бути обачними, особливо із закликами. Головне, аби їхні дії на кордоні не несли територіальної загрози країні та військовослужбовцям. Бо тоді і польські прикордонники зволікати не будуть. Якщо будуть спроби заворушення з боку не громадян, тим більше Польщі, на кордоні, то цим громадянам буде заборонено
перебувати на території Європейського Союзу. Тобто вони будуть позбавлені як робочих, так і звичайних шенгенських віз. Або, якщо вже вони в'їжджають по безвізу, то буде просто стояти заборона на в'їзд до Європейського Союзу. Я поцікавився, чому. Вони кажуть, тому що для нас громадська безпека, особливо на державному кордоні, є надзвичайно важлива. Нагадаємо, публічне феєричне повернення Михаїл Саакашвілі планує здійснити вже 10 вересня. Аліна Домбковська, Валерія Паненко, Дмитро Кравець. Правда тут. Справа Димінського не завершилась. Слідство за результатами ДНК з'ясувало, що за кермом зловісного мерседеса був хто завгодно, та не Андрій Борщ, охоронець олігарха, який взяв на себе всю провину. Бізнесмену ж машина, якого вбила 31-річну дівчину, вручили дві повістки до суду. Та той вилетів в Женеву, нібито з діловими намірами. Та повертатися не думає. Про нові подробиці слідчого процесу дізнавалась Юліана Прядко. Обіцяли, балакали. Сьогодні в апеляційному суді повинні були розглядати оскарження рішення райсуду Львова про тримання під вартою Андрія Борща, охоронця місцевого бізнесмена Петра Димінського. Та в залу так і не завітав найважливіший персонаж засідання – головний прокурор. Тому розгляд справи перенесли аж на 5 вересня. Не зрозуміло, чому знову переноситься це засідання. І я від себе, і власне від всіх колег, і від друзів Наталі хочу сказати, що ми слідкуємо за цим всім, і ми не дамо цій справі заглохнути. І ми таки надіємося, що прокурор, скажімо, явиться вже на наступне засідання, і що справа буде далі рухатись. А таке складається дуже дивне враження, чому власне прокурор найосновніше, чому він не прийшов. Конкретика справи і надалі невідома нікому, або ж успішно замовчується. Проте брат загиблої дівчини все ж вірить у її успіх. Я вірю, що все буде добре і справа буде завершена так, як вона має бути. Я збираю зараз доказову базу. Свідки є, які дають офіційне свідчення. Вони кожен бачили якісь уривки. Тобто люди свідчать, свідчили. Проте насправді позитивного мало, бо поки невинний та хворий охоронець сидить за ґратами, Петро Димінський і надалі в Україну повертатися не збирається. У зв'язку з отриманою інформацією, знову ж таки завдяки засобам масової інформації, мною направлено відповідне клопотання Генеральну прокуратуру і Головне слідче управління Національної поліції з метою, щоб вони надали мені для ознайомлення матеріали досудового розслідування, які чи спростовують вину, чи підтверджують. Нагадаємо, 18 серпня на автодорозі Львів-Краковець у селі Ямальне Яворівського району броньований мерседес, що належить власнику ФК «Карпати», влетів у легковик, за кермом якого була 31-річна жінка Наталія Тріла. Вона померла на місці. Усю вину на себе взяв охоронець бізнесмена, якого затримали правоохоронці. Однак брат загиблої заявляв, що таку аварію спричинив саме Димінський. За його словами, є свідки того, що олігарх пересідав в іншу машину після ДТП. Юліана Прядко, Дмитро Кривенко. Правда тут. Зрадники серед нас. Співробітники Служби безпеки України перешкодили діяльності адміністраторів, які підтримували антиукраїнські спільноти у російських соцмережах. Під час обшуків помешкань фігурантів справ співробітники спецслужби вилучили комп'ютерну техніку та мобільні пристрої з доказами отримання завдань від російських кураторів. Інформаційні агресори українського походження. На Львівщині співробітники СБУ припинили діяльність адміністратора, який підтримував антиукраїнські спільноти у російських соцмережах ВКонтакті та Однокласники. За завданням російських кураторів, пропагандист створив цілу мережу веб-ресурсів та спільнот у соцмережах. У 2014 році, 13 року, створив групу під назвою «Я проти асоціації з ЄС». Дану групу я створив під час емоцій через те, що я осуджував дії, які відбувалися на Майдані. Потім, буквально через 3 місяці після продовження Майдану, я цю групу перейменував «Антимайдан Львів». Загалом чоловік створив понад 20 сторінок, на яких розміщував заклики до захоплення державної влади та поширював антиукраїнські матеріали на підтримку військової агресії Росії проти України. Тепер горе-користувачу інтернету доведеться відповідати перед рідною державою. Інформаційному зловмиснику інкримінують декілька кримінальних проваджень, як от посягання на територіальну цілісність країни, поширення комуністичної символіки та спрямування дій на повалення конституційного ладу.
Кримінальному кодексі України є розділ, де є злочини проти основ національної безпеки. Там є низка злочинів, за які є відповідальність від 3 років до довічного позбавлення волі. Ті злочини є особливо тяжкими. І відповідно, там є такі злочини, як диверсія, шпигунство, перешкоджання діяльності Збройних сил України, державна зрада. Зараз триває досудове слідство. Загалом, за час перебування України в стані військового протистояння проти російської агресії, працівники Служби безпеки зареєстрували 72 подібні кримінальні провадження та винесли понад 60 вироків особам, які здійснювали антиукраїнську пропаганду у російських соцмережах. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин. Правда тут. У старому електротранспорті з новими цінами. Виконавчий комітет міськради затвердив оновлені тарифи на проїзд у трамваях та тролейбусах. З 1 вересня квитки коштують 3 гривні. Пільговики ж платитимуть 1.50 гривні. Та до 10 вересня пасажири ще зможуть користуватися старими квитками. Іван на трамваї їздить постійно. Щоправда, користується пільговим проїздом за студентським квитком. Та тепер хлопцеві доведеться доплачувати 50 копійок. Підвищення, звісно, незначне, проте дуже незручне. Іван переконаний, тепер зайців у рухомих складах точно побільше. Та й з такою якістю обслуговування підвищення тарифів однозначно не потрібне. Якщо поміняється обслуговування, то це було непогано. Але так, як я думаю, що воно не поміняється, так що смислу немає особо міняти ціни. Треба модернізовувати, треба якісь нормальні крісла робити, нормальні умови для проїзду. А от Марія має пенсійне посвідчення на безкоштовний проїзд в електротранспорті. Жінка шкодує тих, хто змушений тепер платити більше, та переживає, аби нововведення не зачепило і пенсіонерів. Для мене, для пенсіонерки, то я не знаю, як то буде. Як пенсіонерам скажуть, платити чи не платити, чи так просто їздити, я не знаю. Побачимо. У міськраді такі нововведення пояснили великими збитками від старих цін. Себто зарплати підняли, тарифи на електроенергію також, тож час і над проїздом львів'ян попрацювати. Та, за приклад, поставили країни, у яких проїзний квиток коштує декілька євро. Лише забули пригадати, що там і якість обслуговування пасажирів краща, та й отримують зарплатню по тому ж курсу, за яким платять. Вам дам просто приклад, щоб не бути голослівним, відряджень, щоб розуміти ціни. Тобто ціни на електроенергію, на бензин, на транспорт у нас однакове. Німеччина, проїзд 2 кілометри, євро 60, 48 гривень. Ближче до нас, Білорусь, от я був відряджені, час пік однією ногою в автобусі в міському, 60 копійок, на наші гроші це 8 гривень. Тим часом у Львів електротрансі запевняють, від підвищення тарифів на проїзд лише до кінця року підприємство зможе зекономити декілька мільйонів гривень. А вилучені кошти скерують на покращення обслуговування. Комунальники запевнили, що до кінця вересня можна зекономити за рахунок проїзних місячних карток. У вересні львів'яни матимуть можливість ще купувати абонементні картки за діючою ціною. Нагадаю, це 100 гривень картка загальна для проїзду у трамваї та тролейбусі. І думаємо, що з жовтня також буде змінена вартість цих абонементних карток. До 10 вересня пасажири електротранспорту ще матимуть змогу користуватися старими квитками. 3 білета по 2 гривні можна обміняти на 2 по 3 гривні або ж доплатити 1 гривню до старого квитка. Наталя Галецька, Григорій Сюськін. Правда тут. Блакитне паливо стрімко дорожчає. Основною причиною такого зростання вартості на автогаз експерти вважають дефіцит скрапленого газу на паливному ринку країни. Адже приблизно 80% цього палива Україна імпортує з Росії. Якої позначки сягне ціна на скраплений газ вже восени, дізнавалися наші журналісти. Ціна на автогаз б'є усі рекорди. З початку літа вартість скрапленого газу виросла майже на 40%. Лише протягом однієї доби, 19 серпня, газ для автомобілістів подорожчав майже на гривню. Головною причиною такого стрімкого зростання ціни експерти вважають дефіцит блакитного палива в Україні та недолік інфраструктури зберігання, що дозволяє зробити запаси газу лише на 5-7 днів. Ми імпортуємо основну частину нашого скрапленого газу – це Росія, Білорусь. Ну, передусім
передусім Росія, бо, скажімо так, вона основний виробник. І там є свої політичні моменти, бо, наскільки я знаю, вони ввели певні квоти обмеження до поставки в Україну, і плюс там якісь реконструкція заводів, але, знову ж таки, згадуючи українські, не такі давні часи, коли йде реконструкція заводу, це також певний політичний момент. Станом на сьогодні ціна скрапленого газу на АЗС Львівщини вже сягає позначки 16 гривень 49 копійок за літр. Ціна на газ вже пройшла максимально позначкою. Найближчим часом, я думаю, буде якась корекція донизу, ну, у розмірі там 50 копійок або гривні. Ну, я думаю, що ціна, ну, може в березні десь до кінця вересня до 14 гривень. Вона точно впаде, може трошки нижче. І попри те, що газ залишається найдешевшим автомобільним паливом, власників автівок все ж бентежить таке різке зростання ціни. Хотілося б надіятися, що це було максимально і вона б там опустилася, не піднімалася більше. Кабмін стурбований ситуацією на ринку паливної енергетики. Шукає шляхи вирішення проблеми подорожчання скрапленого газу в Україні. А прем'єр-міністр України Володимир Гройсман нову цінову політику назвав диверсією проти країни. Та все ж головного удару нанесла Російська Федерація, яка перерозглянула свою експортну політику та обмежила надходження блакитного палива в Україну, залишивши лише одного постачальника. Аліна Домбковська, Євгенія Громило, Григорій Сюськін. Правда тут. Аби було бажання, можна й казку створити власноруч. 81-річний чоловік на вулиці Широкій перетворив подвір'я на казковий майданчик. Попри свій поважний вік, він самотужки створив справжню радість дітлахам. І тепер прибудинковий майданчик перетворився на іграшкову фортецю старовинного Львова. Створити казку із непотребу львів'янин Юрій облаштував міні-місто під власними вікнами. Деталі для своєї роботи чоловік шукав всюди. Оце на смітнику знайшов. Планочки так же само. Оці брусочки, я все знайшов. Більшість знайдених речей чоловік навіть не змінював. Такий уголок я знайшов, пластиковий уголок. Я його порізав акуратно, прибив до... Це вирізане з дерева. А потім оце, щоб, бо може відбити, воно ж слої дерева йдуть паралельно землі, то я взяв, прибив пластик, то вже не так зломиться. І воно дуже вписалося, я не красю його. Та на його шляху траплялися і ті, хто хотів заробити на бажанні дідуся прикрасити подвір'я. Відтак, по суті, за непотріб Юрію довелося платити. На проспекті Шевченка робили каналізацію. Я там ходив і знайшов обрізки. Обрізки знайшов, ось трубка. Ось о, трубка, там трубка, воно трубка там. І цей ото його жовтий такий, як кавдвимпел. Це все я там знайшов. Я просив, кажу, дайте мені, хлопці, це все гроші стоїть. Я витягнув десятку, не пам'ятаю, і забрав. Раніше чоловік працював на литовищі конструктором, тож усі креслення та роботи йому даються легко, аби лише були гроші. Пенсія маленька в мене. Я сам не знаю від чого. Я проробив 53 роки, а пенсія в мене зовсім маленька. 1700 гривень. Комуналка вам об'яснять не треба, великі гроші платять. Ну і що з того? Отак живу, даю собі якось ради і все. А що буде, кричати гвалт чи вішатися? Я собі живу, от знайшов собі любимі роботи, займаюся, мені приємно. І аж жити хочеться. Сусіди Юрія розповідають, подвір'я було у занедбаному стані. Та одного прекрасного дня чоловік таки вирішив змінити ситуацію. Місцеві ж мешканці підтримували чоловіка, як могли. Тут вічно була трава, заросше все діло. І він прийняв рішення. Ну, каже, мене, що робити? Я кажу, як що робити? Треба навести порядок. Але це все треба кошти. Краску йди купи, то купи, а грошей то немає, він же пенсіонер. А от іще одна сусідка Марія працює в комунальному підприємстві. Жінка підтримувала Юрія чим могла та запевняє, не завадила б допомога від чиновників. Коли людину підтримуєш в такому віці, то є дуже гарно, то є все дуже. Лиш би трошки фінансування було звідтам, зверху, то трошки би було б хтось хоч щось допоміг, розумієте? Я маю в виду, що з дому вправи, чи з райсполкому. Бо таку, наприклад, таку красу, яка є в нас на сьогоднішній день, треба підтримувати. Розпочав роботи Юрій ще декілька років тому, та тоді більшість сусідів його не розуміли. Був один такий тут нас вийшов. Десь так, як я почав малювати отут, то він каже, що ви стіни пачкаєте. Хіба ж я стіни пачкаю?
то я просто сказав йому: чоловіче, ідіть своєю дорогою, бо ви в мистецтві нічого не розбираєтесь. Та й керівництво місцевого ЛКП на допомогу пішли неохоче. Я попросив дві краски, то вони мені дали два якісь кольори, я не пам'ятаю, а записали щось 10 штук. У планах Юрія прикрасити подвір'я довкола усього будинку. Та навіть ще не завершений майданчик вже облюбували місцеві дітлахи. Мені подобається, оця тут можна грати сліпого кота, всі інші ігри. І тут талановитий дідусь зробив саме найгарніше ще із Скунтер. Шкодує чоловік лише про одне, що ця ідея в нього не з'явилася ще 20 років тому, коли і здоров'я було краще, та й коштів більше. Наталя Галецька, Григорій Сюськін, «Правда тут». Осінь настала, а зміна температури спричиняє масові захворювання українців. Різке переохолодження організму – щонайменше стрес для імунітету. Відтак, першими приміщення лікарень штурмуватимуть метеозалежні люди та пацієнти із хронічним загостренням хвороб. Як адаптуватися та бути здоровими, дізнавались наші журналісти. На вулицях жовтіють перші дерева, насичене теплом та вітамінами літо залишається позаду. Натомість настає золотава пора, а разом із нею – осіння хандра. За словами медиків, щороку від сезонної недуги страждають тисячі людей. Поганий настрій, лінь, млявість та дратівливість. Прихід осені для багатьох асоціюється не лише поганою погодою, а й сезонною депресією. А все через те, що організму не вистачає енергії сонця, і він починає виробляти так званий гормон сну. Тому психологи радять не вимикати світло в кімнаті та вживати сливки і горішки для покращення настрою. Не слід забувати і про подорожі. Як захист від хандри можна себе потішити виваженими такими кольорами в плані червоного, пурпурного, помаранчевого відтінку і мати горнятко улюблене осіннє червоного кольору. І нігті дівчата можуть малювати в червоні тони. Разом із погіршенням погодних умов слабшає і імунітет людини. Особливо з вересня медики вже віщують переповнені дітьми приймальні лікарень. Відтак ескулапи рекомендують щоденно гуляти та не забувати про питний режим. Окрім того, застерігають, аби на початку осені діти рідше відвідували розважальні центри та місця великого скупчення людей. Дитина має декілька разів адекватно їсти. Ось, з дотриманням харчового раціону, інтервалів між харчуванням, не займатися перекусами, нагадувати батькам і дітям, старшачкам, щоб вони не забували про елементарні правила – мити руки. Приходять з вулиці, приходять з будь-яких гуртків. А от пан Зіновій має власний рецепт гарного настрою на всі сезони. Чоловік практикує оздоровчі вправи для тіла, з якими йому вдається залишатися душем без будь-яких медичних засобів. Зараз ми виконуємо вправу на пробудження альвеол. От робимо вдох і на вдосі так стукаємо. Вправні елементи за участю дихальної системи зручно робити будь-де, чи то в парку, чи навіть в офісі. Чоловік розповідає, що конкретного комплексу немає, постійно керується лише почуттями. Я вже впродовж багатьох років виконую сам ті вправи, переконався в їх ефективності і популяризую серед людей, бо хочу їм допомогти, щоб вони були здорові. А от львів'яни по-своєму сприймають осінь. Цього року якось поки що повільно це підступає, тільки каштани вже, бачу, здаються. А так, то, в принципі, тільки ранки трохи холодні, і це наразі перший такий знак осені для мене особисто. Мені всі сезони однакові, тому в принципі, осінь – це просто трошки інша погода, а так само, яким був, тим і залишаюся. Я так гадаю, що кожна людина так само залишається, тому залежить саме від настрою оточуючих, а не від того, що відбувається довкола. Чомусь в мене осінь – це якось сумно мені стає, приходить холод, це якось, не знаю, для мене сумно. Ближче до літа людина себе більш спокійніше відчуває, ніж до зими, бо зимою холодно. Людина може не тільки замерзнути, але й лишитися грошей, які прийдеться платити за всі комуналки, які нам дають. Відтак, аби зберегти своє здоров'я у такий дощовий період, необхідно стабілізувати свій раціон і фізичну активність. А солодощі медики радять замінити на корисні вуглеводи, такі як сухофрукти та рис. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин. «Правда тут».
Кінець тепла. Завтра наступає золота пора. Сезон відпусток завершується. Відтак львів'яни приступають до роботи, а учні поспішають на перший дзвінок до школи. Чи не змарнували львів'яни це літо? Де відпочивали та чи взагалі відпочивали? Дізнавалися наші журналісти. Довкола купа туристів, а вулиці пронизані сонцем. Одразу так і не скажеш, що це останній день літа. То от чи встигли відпочити львів'яни? У турагенціях розповідають, що пріоритетною у виборі відпочинку для людей залишилася ціна. Минулого року середньостатистичний львів'янин міг собі дозволити хороший відпочинок в гарному готелі на турецькому узбережжі. Цього року ситуація помінялась, ціни зросли і відповідно люди, які бронювали собі хороші тверді п'ятірки, цього року зорієнтовані на готель класу 4 зірок. Окрім якості готелей, знизилася і середня тривалість відпустки. Якщо раніше відпочивальники могли дозволити собі 2-3 тижні, то зараз в середньому 10 днів. Та окрім найпопулярніших місцевин на зразок Туреччини, Єгипту, Чорногорії чи Греції, стрімко розвивається і вітчизняний туризм. Українські Карпати та цілющі озера збирають відвідувачів з усієї країни. Тенденція така, що більше в гори йдуть, то прослідковується, тому що якщо раніше були тільки двохденні тури в гори, то зараз семиденні тури, це які охоплюють території в основному Івано-Франківської і Закарпатської області. А от таким це літо запам'ятали пересічні мешканці та гості міста. На жаль, нікуди не їздила, навіть по Україні нікуди не попала, але запам'ятала з літо досить сонячно. Я їздив у Карпати, у місто Яремче, то мені дуже там сподобалось, тому що там гарний воздух, гарне повітря і прекрасні види. Тільки в Львові була цього року. Я тут навчаюсь просто. Ну, ще в себе в місті, в Умані. Дуже гарне місце, приїжджайте. На мене ціле літо було поступлення, ЗНО, тому в мене півліта просто пройшло. Та вже відзавтра починається новий сезон для мандрів. Іншими словами, оксамитовий. Відтак у вересні-жовтні слід очікувати падіння цін. Окрім того, у турагенціях запевняють, осінь – сезон відкриття екзотичних країв, як от Шрі-Ланка чи Індія. Валерія Паненко, Віталій Ільчишин. Правда тут. Таким бачили цей тиждень на Львівщині наші журналісти. Дякую, що залишаєтесь телеканалом «Правда тут». Бажаю вам добрих новин і хорошого настрою.